Кава Хоробрих створена вона для того, щоб підтримувати військовослужбовців, тобто 80% від прибутку йтиме на підтримку Збройних сил України. Ми закуповуємо переважно так останнім часом це БПЛА, РЕБи. У травні цього року Яна Пшеніцина відкрила першу у Кропивницькому соціальну кав'ярню. Працює вона на базі простору Хоробрих, в якому для родин військовослужбовців та ветеранів проводять навчання, надають юридичну та психологічну допомогу. Говорить, скористалась програмою розвитку малого та середнього бізнесу від Центру підтримки підприємництва і отримала компенсацію. Це половина від витраченої суми – 49 тисяч гривень. Можна отримати компенсацію 50% від затрачених витрат на започаткування власної справи. І тому вирішили скористатися цією можливістю, оскільки ми новоутворений ФОП. За гроші від компенсації придбали електропічку, мікрохвильовку, блендер, морозильну камеру, вітрину та зробили ремонт електропроводки. Від моменту збору документів до отримання грошей, каже, минув місяць. Ці всі довідки збираються онлайн. Можна найдовше я чекала довідку про банкрутство. Подавала запит на Дніпро по електронній пошті. Там 5 днів, здається, чекала. Ці всі документи, які були зібрані разом з чеками, які підтверджують твої витрати, все максимально прозоро. Є, звісно, і зобов'язання. Щоб отримати компенсацію, потрібно подати заяву у Центр підтримки підприємництва в міськраді. Також зібрати довідки про відсутність банкрутства та заборгованості перед бюджетами різних рівнів. Документи на придбання обладнання, оренду, ремонт, витяг чи випуску з реєстру юридичних осіб, пояснила директорка центру Анастасія Полтавчук. Це сума 50% від витрачених коштів, але не більше 100 тисяч. Можна скористатися підприємцям, які до 3 років ведуть свою діяльність. Працевлаштувати одну особу. Також пишеться гарантійний лист про те, що він в довільній формі пишеться, про те, що підприємець зобов'язується 2 роки здійснювати підприємницьку діяльність. Це зрозуміло, тому що ми страхуємо себе і що підприємець ще й забезпечить робоче місце одне. Таким чином будуть і податки сплачені. Говорить, поки програмою скористалась одна підприємниця. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.